Угорці сказали, чітко кордон став. Ну, каже, ловимо, але, каже, ми теж сказали, що ми не бачимо великої трагедії, якщо людина там бере два блоки, купивши в магазині, розсовує по кармана дітям, чоловіку і щось купить дітям поїсти. A forgalom, a legális forgalom nem olyan jelentősen, egy 4-5%-a, viszont az illegális forgalom az jelentősen, az 70-80%-ot tapasztalunk, hogy megszűnt.